я дуже хотів би, щоб щось змінювалось, поліпшувалось, але в нас сьогодні лише там на диванах і в комп'ютерах там на мишку клацать можуть люди, а ніхто не приходить на конкурси, не виграє, щоб зробити ось щось, про що Ярик особисто мріє. Тобто, крім Attraction Invest, ніхто не подавався? Ну, на конкурс ніхто не подавався. Був оголошений конкурс, була зона з таким, скільки там людей в конкурсній комісії було? 20. Більше 20 людей хотіло теж, ми хотіли побачити, одна компанія подалася. Всі кажуть, ми готові, приходимо, кажемо, ну давайте. Я кажу, та ні, дуже, це ж накладно, треба там не тільки бутерброди продавати, вибачте. Це ж треба і ці виток залити, і ще там зробити заради заходу. На жаль,